Лікують не лише медикаментами. Для бійців, які перебувають в обласній лікарні Мінімечникова, влаштували концерт. Українські народні пісні та академічні твори виконав симфонічний оркестр театру опери та балету на виїзді. Музиканти виступили у фойє лікарні. На такому майданчику грали чи не вперше, кажуть, зручно. Бійці ж слухали уважно, а дехто ледь стримував сльози. Докладніше далі. Харків'янин Олег із зони АТО до лікарні Мечникова потрапив минулого тижня. Каже, працював у селищі Троїцькому з хлопцями, займалися фортифікаційними роботами. Аж раптом в їхній екскаватор прилетів снаряд. Тоді ранило 4 хлопців. Олегові перебило ногу, пальці та пошкодило барабанну перетинку у вусі. Впевнений, одужає швидко. Мій екіпаж, ще двоє, вони також в цій лікарні. У одного осколки пробив, трохи тріснув череп, а у другого перебило зв'язки на нозі, у всіх контузія. Ну, ми вдячні Богу, що ми залишились живі. Лікарня – це найкраще. Персонал на своєму місці. Більше тижня лікується і Роман. Він із 54-ї бригади. Пошкодження отримав на навчальному полігоні, гасив танк. Каже, на концерт з палати спустився залюбки. Музика заспокоює. Психологічна розгрузка. Психологічна розгрузка до нас. Ну, після того, як по півроку, по году хлопці не бачаться, то це дуже добре. Звучить перша мелодія. Мужні слухачі уважно слухають. Музиканти театру опери і балету підібрали для особливих слухачів особливий репертуар. У ньому українські пісні, зокрема про маму. Такий творчий майданчик їм до вподоби. Наприклад, «Арія Тараса» з Тараси Бульба. У нас така «Гелі та Орел». Так. Потім у нас пісні про матір, дуже багато пісень. Українські народні пісні ліричного плану. Тобто репертуар такий підібраний спеціально для даної публіки, для даної аудиторії. Ну, нам дуже приємно, тому що я рахую, що такі концерти треба робити частіше. Цей концерт у лікарні Мечникова організували ще й з нагоди свята. 14 жовтня на Покрову відзначатимуть День захисника України. Від початку АТО саме через руки тутешніх лікарів пройшло понад 1800 бійців. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.